В освітніх закладах Жмеринської громади стартував Тиждень Європи. 8 травня президент України Володимир Зеленський підписав указ про День Європи, згідно з яким Україна відзначатиме День Європи разом із всіма країнами Європейського Союзу 9 травня. У Жмеринці всі освітні заклади в рамках Тижня Європи організували цікаві заходи, які мають на меті допомогти краще вивчити історію, мову, традиції і звичаї. Адже у цей непростий час для нашої держави ми відчуваємо їхню підтримку і допомогу. В школах Жмеринської територіальної громади розпочався Тиждень Європи. Кожна школа обрала якусь країну, ми вивчаємо її досвід, втілюємо в життя її традиції і, звичайно, поглиблюємо свої знання. Управління освіти також обрало країну, і цією країною стала Фінляндія. Саме тому, що фінська освіта є найкращою освітою в світі. Саме тому, що Фінська Республіка надала нам допомогу матеріальну у вигляді фізкультурного інвентаря, яким сьогодні користуються абсолютно всі школи нашої громади. В управлінні освіти міської ради обрали Тиждень Фінляндії, адже нещодавно освітяни Жмеринки отримали допомогу від фінів у вигляді інвентаря на різні види спорту. А фінська система освіти по праву вважається однією з кращих у світі. Тиждень Європи в управлінні освіти пройде під гаслом «Фінляндія – країна, яка змогла». Адже це країна, яка змогла стати незалежною, не дивлячись на те, що довгі роки була колонією Російської Федерації. Це країна, яка зуміла стати успішною за індексом щастя впродовж останніх 6 років. Це країна, в якій найщасливіші люди. Країна, в якій найуспішніша освіта. Тому ми хочемо за цей тиждень перейняти формулу успіху Фінляндії і стати теж щасливими, вільними людьми, які впевнено йдуть до свого майбутнього. Фінляндія – незвичайна країна. Не дивлячись на те, що в неї такі суворі умови, це країна, яка стала надзвичайно успішною. Освітні заклади обрали різні країни Європейського Союзу і в такий спосіб допомагають дітям краще пізнати особливості літератури, архітектури, історії, мови, культури, звичаїв, традицій і найголовніших цінностей Європи – свободи, демократії, верховенства права і рівності. Хуамента. Добрий ранок. Хай. Привіт. Міта кулу. Як справи? Кітос. Дякую. Тиждень Європи у Жмеринці має на меті допомогти учням дізнатися більше цікавих фактів про країни Європи, перейняти кращий досвід, а також підтримати тих українців, які змушені були через війну виїхати за кордон. Ми дякуємо країнам Європейського Союзу за потужну допомогу нашій Україні в такий нелегкий час. Я бажаю успіху усім учасникам освітнього процесу, які прийняли участь у Тижні Європи, і нехай він пройде для нас з користю. Ми обов'язково переможемо. І все буде Україна. Сьогодні українці своєю звитяжною боротьбою доводять усьому світу, що Україна – це не тільки географічний центр Європи, а й розвинена держава, яка стоїть на принципах рівності, толерантності, демократії і свободи.